Я просто прибираю свій двір. Мене, я живу в квартирі, я прибираю свій двір. Але ну це ж класно, що до мого двору може прийти. От дивіться, купа людей. Цей двір, про який кажуть молоді урбаністи та архітектори, увесь наш Луцьк, про який ми повинні дбати в різний спосіб. Наприклад, на толоці з прибирання, як це зробила громадська організація «Місто перезавантаження». Мета цих толок — це насправді показати нові зв'язки в місті. Шляхи, якими люди можуть користуватися в побуті, не обов'язково там вийти на вихідних прогулятися, але навіть в побуті це може бути набагато швидше, набагато приємніше, комфортніше. Нові маршрути — це зелений коридор уздовж річки Сапалаївка, починаючи від Теремнівських ставків до Стиру. Протяжність маршруту — понад 7 кілометрів. Частина цього зеленого коридору в парку 900-річчя, де і справжня оаза з черепахами та дикими качками. У нас дика природа в центрі міста. Насправді дуже мало міст в світі, в принципі, можуть таким похвалитися. Вся Європа молиться на такі мінімальні локації, а в Луцьку їх просто безліч. Це і все русло Сапалаївки, і врешті Стир з заплавами теж. За словами урбаністів, ці маршрути створені природою, ідеальні для прогулянок пішки та велосипедом. Відправною точкою є концепція зеленого коридору вздовж річки Сапалаївки. Це може бути потенційно те, що реалізовується багато і в європейських країнах. Це окремий від дорожнього руху прогулянковий велопішохідний маршрут, який може одночасно слугувати якоюсь рекреаційною зоною і так само виконувати транзитну функцію. Тож хлопці і дівчата ще торік скликали усіх на толоки, в тому числі і людей із соціально відповідального бізнесу. І тепер продовжили, причому приступили до прибирання о 7-й ранку. Дуже-дуже багато скла, дуже багато, буває, і шприців знаходимо, і ну, це така річ, яка вже нас не дивує. Мешканці 33-го мікрорайону охоче реагують на ініціативу зробити парк і річку чистішими. Такі толоки треба організувати не тільки молоді, а й людям, які тут проживають, які ходять і які тут смітять. Чесно кажучи, толоки потрібні постійно. Мені так кажеться, що аби я знала, зараз не йшла по справах, я б прийшла би теж доєдналася. Доєднався до толоки і найменший її учасник, 8-річний Марко. Мені вдалося різне сміття зібрати, підошви, дуже багато скла і ще всякої всячини. На мою думку, те, що ми прибираємо, це природі і подобається, і тому природа, я думаю, вона віддячує всім людям, що прибирають гарною погодою. За гарної погоди та в компанії молоді місто очистилося на понад 150 кілограмів сміття, яке передадуть на станцію переробки. Прибрали 600 метрів. І це на фінал. Толоки зі створення зеленого коридору триватимуть усе літо. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12-й канал.